Львівський адвокат Олександр Муха веде кілька справ у Чернівцях. Чергове засідання в Глибоцькому районному суді, де підсудним був його клієнт, обернулося скандалом. Як захисник, я приїхав в суд, а мені клієнт повідомив, мене сажають в залізний гроб. Олександр спершу не повірив, а коли побачив та відзняв на мобільний кілька секунд відео шафи, отетерів. Як це на людині відображається? Ну, по-перше, темнота, замкнутий простір. Ну, людина трошки з розуму з'їжджає. Їм невигідно возити по дві людини в суд з ІТТ, тому вони їх привозять, сажають в ту шафу і далі по одному водять наверх в зал судових засідань. Судове засідання відбулося, а бед в ящик. І в ящику особа сидить цілісінький день, поки всі не закінчують, далі всіх в машину і сідав в СІЗО. Нині в районному суді журналістам показують порожню кімнату. Від металевих шаф, кажуть, позбулись, та підсудних там ніколи не тримали. Ці шафи виготовлені понад 15 років тому, відповідно до існуючих на той час стандартів. Один раз у ту кімнату, не в шафу, підкреслюю, не в шафу, а в кімнату завели людину, коли був лютий мороз. У нас було 5 осіб, що перебували під вартою в той день. Проте ці шафи в нас не використовувалися. Господарським забезпеченням суду займаються в судовій адміністрації. Тут бідкається, місця в судах, спроєктованих ще з радянських часів, бракує і самим працівникам, не те, що підсудним. Тут суд захищають. Мовляв, шафи просто зберігались, без використання. Вони на даний взагалі законсервовані і ніколи не використовувалися для утримання підсудних, обвинувачених. Конвойні служби туди їх не заводили і не утримували. Коштів на демонтаж у нас, скажімо так, ми виходили з пріоритетних завдань. На сьогодні існують ряд інших пріоритетних завдань, аніж демонтування цих камер чи шаф. Та правозахисники зовсім іншої думки. Вони твердять, мають заяви від декількох підсудних, що тих дійсно утримували в металевих камерах розміром із сучасну шафу. По наявній у нас інформації є люди, які зараз перебувають в СІЗО, які дійсно перебували в цій металевій шафі. Людину замикають в металевій шафі, яка заввишки 2 метри, там всередині виходить площа 2 квадратних метри. Фактично, тобто немає доступу ні світла, ні повітря. Є тільки прорізь зроблена, ви можете побачити на сайті уповноваженого, є фотографії, прорізь 10 на 20 сантиметрів. Тобто фактично це можна розцінювати поміщення людини в таку шафу як жорстокі поводження. Людина, навіть вона підсудна, вона ще не є винуватою. Вона ще не є винуватою і до неї має поводження з цією бути людиною як з вільною невинуватою особою. Поки представники судів скаржаться на брак фінансування для розширення приміщень для конвоїрів та підсудних, правозахисники звернулись до відомств, що відповідають за перевезення та забезпечення перебування в судах людей, щоб там спільно вирішили проблему непростого побуту.